Над дизайном марки працювала викладачка Національного університету імені Адмірала Макарова Людмила Стукачова. Ідея йшла від того, що у нас є своя символіка університету, яку всі знають, і потрібно було її добре скомпонувати. На одному конверті у нас зображення головного корпусу, на іншій марці зображується стара будівля на Кузнецькій. Йшли від історії нашого університету. В самій марці і конверті відображено настрій університету, стабільність і все-таки міць університету, бо його знають у всьому світі. Крім конвертів, в рамках проєкту «Власна марка» акціонерне товариство «Укрпошта» додатково випустило окремим лімітованим тиражем марки. Їх 56 штук. Такий випуск у нас не відбувався 20 років. Останній раз, коли друкували такий конверт про історію Миколаївської області, це було 100-річчя Миколаївському зоопарку. Випущений спеціальний штемпель першого дня. Тобто робиться спеціальний штемпель, який діє всього лише один день і застосовується тільки на одному відділенні. В даному випадку це індекс поштового відділення 54025. На другий день це вже штемпель недійсний. Дійсна подія не тільки для університету, а загалом для нашої всієї Миколаївщини, що за 20 років ми чули вперше Миколаївщина знову на марці. Це дуже класно. Загалом випущено 500 тисяч конвертів. Від сьогодні їх ведуть в обіг по всій Україні. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.